У Києві затримали волонтера, який привласнив 100 тисяч гривень, зібраних для бійців АТО. На ці гроші аферист разом із сім'єю поїхав відпочивати за кордон. Чоловіку також передавались цілі машини продукції, різної продовольствия, це і макарони, і тушенка. Многі люди передавали со всей страны деньги. В частности, даже знаю, когда передавались последние деньги, передавались пенсии. Затриманому 35 років, він працював у будівельній фірмі, а вихідними возив у зону АТО речі та продукти. Чоловік долучився до волонтерства майже рік тому і збирав гроші, у тому числі і через інтернет. Однак згодом перестав звітувати про отримані кошти. З'ясувалося, що неспроста. Слідство встановило, що востаннє чоловік був у зоні АТО понад півроку тому. Слідчі дії тривали більше 2 місяців. За цей час правоохоронці перевірили рух коштів на особовому рахунку чоловіка. Встановили та допитали громадян різних регіонів, які перераховували кошти для бійців АТО. На даний час доказова база зібрана в повному обсязі. Затриманому повідомлено про підозру за частинами 1 та 2 статті 190 Кримінального кодексу України. Це шахрайство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 3 років. Остаточну долю визначить суд. По ідеологічним зображенням, як би, ну, у мене було бажання допомагати АТО, як би, я допомагав АТО. Помагав до тих пор, поки не з'явилися проблеми у мене внутрі, зв'язані з деньгами. Скажімо так, тратив на себе, на розлічення.